Маску загрожує штраф за дезінформацію в соціальній мережі X. Єврокомісар з питань внутрішнього ринку ЄС Т'єрі Бретон закликав Ілона Маска боротися з фейками на платформі. Про це повідомляє Reuters. Бретон заявив, що в соціальній мережі поширюється незаконний контент, який вводить в оману читачів. У листі до власника Бретон вказує, що соціальні мережі поширювали фальшиві та спотворені зображення та факти, які не мали стосунку до поточної ситуації. Ба більше, вони були взяті з відеоігор. Також в листі повідомили, що у Маска є 24 години, щоб зв'язатися з Європолом і співпрацювати щодо протидії дезінформації. Якщо він не виправить ситуацію, то Маску загрожує штраф у розмірі 6% доходів соціальної мережі і блокування роботи соціальної мережі в Європі. Поки бізнесмен ніяк не відреагував, натомість висловив свою позицію у дописі британського політичного глядача Костянтина Кісіна, де йшлося про відсутність реакції Заходу на військові дії в Ізраїлі. Ілон Маск написав, що з урахуванням теперішніх тенденцій Європі може загрожувати громадянська війна. Але це далеко не єдиний виборок Маска. Зовсім нещодавно в пресі з'явилася інформація, що бізнесмен погрожував кінокомпанії Warner Brothers, яка хотіла звільнити його колишню Ембер Херд з фільму «Аквамен», яка, нагадаємо, програла суд з Джонні Деппом. Маск змусив одного зі своїх адвокатів відправити кінокомпанії гнівного листа з погрозами спалити все дотла, якщо актрису не повернуть в продовження фільму. Врешті-решт, студія так і не звільнила Херт. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.